Венесуельська криза стала черговим іспитом на єдність для ЄС. Країни довго не могли узгодити спільну заяву щодо подій за океаном. І, зрештою, Італія відмовилася ставити свій підпис. Чому, розкаже Олена Абрамович. Брюссель на події у Венесуелі відреагував із суттєвим запізненням. Поки окремі лідери країн ЄС висловлювали свої погляди, сформулювати спільну позицію було непросто. Французький президент, наприклад, написав у Твіттері, що визнає самопроголошеного президента, якщо вибори в країні не проведуть протягом тижня. Схожу позицію висловив і німецький та британський уряди. Гуайдо – правильна людина, аби вести Венесуелу вперед. Якщо протягом 8 днів не будуть оголошені нові та чесні вибори, Великобританія визнає його тимчасовим президентом, щоб просунути політичний процес до демократії. Венесуельську позицію підтримали понад 20 країн. Проте італійці з висновками не поспішали. З одного боку, віце-прем'єр Матео Сальвіні був за спільну з ЄС позицію. З іншого, категорично проти виступила популістська партія «П'ять зірок». Підписання ультиматуму Венесуелі – це та ж схема, що була застосована багато років тому з Лівією та Каддафі. Ми не захищаємо Мадуро. Ми говоримо про те, щоб уникнути ескалації насильства, яке може бути навіть гіршим за те, яке Венесуела проживала роками. Я здивований, що Сальвіні розмовляє як націоналіст, але потурає позиції Макрона. Це смішно. Прем'єру країни довелося вмовляти рух «П'яти зірок» підписати спільну заяву, аби уникнути подальшої ізоляції в Європі. Врешті Італія обмежилася окремим зверненням і закликом до Венесуели провести вибори, проте без нав'язувань із боку інших країн. Визнати опозиціонера Гуайдо президентом, якщо не буде виборів, пообіцяли 7 європейських держав. Тим часом Росія, Китай та Туреччина заявили, підтримують президента Ніколаса Мадуро. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».